інституту Ярославом Романчуком представимо вам результати соціологічного дослідження, яке ми замовляли для вивчення громадської думки, для вивчення точки зору українців щодо того, як українці ставляться до капіталізму. Спочатку загальна інформація про саме дослідження. Воно було проведено на замовлення Міжнародного інституту свободи компанією New Image Marketing Group на базі додатку Lemur. Тут ви можете бачити, що саме опитування було онлайн-опитуванням зі структурованою анкетою, посилання на яку відправлялося потенційним респондентам з бази даних ЦАВІ. Географія, звісно, вся Україна, крім тих регіонів, які тимчасово окуповані. Опитано було 1000 респондентів, і опитування проводилось у першій половині вересня. Вибірка репрезентує доросле населення в Україні, інтернет-користувачів віком від 18 років та старше. Статистична похибка не перевищує 3,16%. Саме опитування було розбито на таких умовних 2 блоки. І зараз ми хочемо презентувати перший блок, який був більше присвячений установам українців щодо індивідуалізму, колективізму та в цілому відношення до ідеології. Відразу хочу зазначити, що більш детальний звіт ви можете скачати на нашому сайті, і там він представлений у форматі PDF, а також представлена більш коротка презентація у формі статті. Ми же сьогодні з Ярославом презентуємо ті найбільш цікаві питання, які були з нашої точки зору. Питання щодо пріоритету у складній ситуації. Що для українців важливіше? Особиста свобода або інтереси суспільства, чи, можливо, баланс обох цих речей? Ну, як ви бачите, на цьому графіку тут розподіл є статевий, віковий, регіональний. Ви можете подивитися, що в цілому більшість українців виступає за баланс обох пріоритетів, але все ж таки, якщо виділяти особисту свободу та інтереси суспільства, то українці обирають саме особисту свободу першочергово. Яку сторону українці готові підтримувати у конфлікті між особистими свободами та суспільним добробутом? Також бачимо на графіку, що більшість підтримує, іноді готова поступитися особистим свободам, іноді вважає, що потрібно поступитися суспільному добробуту. Якщо брати в совокупності підтримку особистої свободи та порівнювати з підтримкою суспільством, то загалом 29% підтримують все ж таки особисту свободу, 13% виступають за суспільний добробут. Інше питання торкалося погодження, непогодження. Якщо уряд вводить нові обмеження чи вимоги, наприклад, під час війни, але ці обмеження обмежують респондента особисто. Як ми бачимо, люди, які погоджуються з тим, що суспільний інтерес важливіше, їх менше, ніж ті, які погоджуються на це з сумнівом, або взагалі виступають за те, що особиста свобода не повинна страждати навіть заради загального блага. Тобто, в цілому ми бачимо, що українці також підтримують таку середню позицію, в якихось випадках вони погоджуються на ці обмеження, в якихось ні.
Ступінь погодження з окремими твердженнями. У складні часи головне – це підтримувати одне одного навіть за рахунок особистих ресурсів. Ми бачимо серед цього переліку, який тут представлений, це займає найперше місце. І тобто більшість українців все ж вважають, і це є наслідком, напевне, і сьогоднішньої війни, те, що все ж таки необхідно в першу чергу допомагати один одному і за рахунок цього вкладати власні ресурси, щоб вийти з цієї проблеми, з цієї халепи. На другому місці людина має право жити так, як хоче, навіть якщо це не подобається більшості. Третє. Успіх залежить переважно від зусиль особистості, а не підтримки з боку держави. Ну і останнє. Інтереси суспільства мають бути важливішими за інтереси окремої людини. Тобто тут українці чітко це поставили на останнє місце, і вони вважають, що все ж таки інтереси окремої людини важливіше, ніж заради інтересів держави та інтересів суспільства. І ми можемо там зробити висновки свої, що незважаючи на те, що політики або чиновники нам розказують про те, що, по-перше, що важливіше, але українці вважають, що саме інтереси окремої людини важливіші, ніж інтереси самих політиків. Було питання щодо ідеологічно-політичних поглядів. Як ви бачите, це не дивно, тому що ми зараз в стадії війни, і більшість українців поділяє націоналістичні погляди. 17% ліберальні, консерватори, 5% лібертаріанські, але близько 30% людей вони не можуть себе ідентифікувати. Це говорить про те, що все ж таки українцям мінімум одній третини не вистачає знань щодо розуміння, як пов'язані ці ідеології, наприклад, з економікою, соціальними питаннями, добробуту і тому подібне. І питання традиційне для всіх – це основні джерела інформації. Вони не відрізняються від тих опитувань, що проводили інші соціологічні служби. На першому місці Telegram займає, другий YouTube, інтернет-сайти і Facebook. Це ось ці питання, які входили до першого блоку. Певні висновки ми можемо вже зробити, які представить Ярослав. Дякую. Насамперед треба визначити, що в Україні дуже так ярко виражена солідарність, підтримка один одного, і наші висновки вони співпадають з дослідженням благодійності в світі. Вибачте, так. Коли Україна під час до війни, навіть 2014 року, була одним з аутсайдерів індексу благодійності. Потім, коли почалася війна, Україна була на другому місці. В 2025 році українці під час війни в топ-10 найбільш благодійних країн світу. Це свідчить про це. Майже цей результат 62% людей, котрі мають розуміння балансу поміж особистою свободою і добробутом або інтересами суспільства, вони і є балансиром цього, що треба підтримувати один одного, треба давати гроші, треба волонтерити. Це свідчить про абсолютно такий високий рівень цього, як українці можуть подолати проблеми будь-які, і матеріальне, і виробництво, і обмін, і торгівля, будь-які елементи. Для них держава взагалі не потрібна в такій ступені, котру ми маємо в Україні. Це одне. Благодійність, солідарність, підтримка українцями один одного – це абсолютно наш потужна сила
для цього, щоб потім після війни, після перемоги ставити це фундамент розвитку. Нам не потрібна буде патерналістська держава там з розміром 50-70% державних витрат. Нам треба буде мала держава, яка буде виконувати зобов'язки захисту прав власності, захисту людини. Це дуже важлива висновка, і коли там багато цього ідеологів кажуть, там українці не готові до ринку, не готові до капіталізму, не готові до свободи, це не відповідає реальності. Українці готові, українці, і це є частина нашого культурного коду, цінностного ставлення до життя. Друга виснова дуже важлива. Це дефіцит розуміння базових філософських аксіологічних понять. Бути націоналістичними можна або з точки зору того, що держава має бути в будь-якій там елементі. Держава – це армія, держава – це ЗСУ, держава – це оборона, держава – це поліція, це одно. Але держава не може бути виробником різних товарів, головним інвестором, головним постачом пенсії, зарплатні, інших речей тощо. Тому треба тут робити ставку на освіту, робити ставку на тлумачення цих ідей, і це наш виклик. Міжнародний інститут свободи – це про інформування, про це як тлумачити українцям, що відбувається в житті, які це причини, наслідки, зв'язки. Коли ми ставимо тільки на державу і соціальний захист, і виробництво, і інвестиції, ми маємо не націоналістичний проєкт, який руйнує насам націю і руйнує країну. І це треба розуміти. І коли ми будемо робити справжню якісну просвітницьку працю серед націоналістично орієнтованих українців, а також тлумачити серед тих 29%, котрі не знають взагалі, як орієнтуватися в цих речах, я думаю, що це буде більшість для цього, щоб було справжні реформи в Україні. І третє дуже важливе зауваження, навіть насуперед потужної агресивної кампанії супроти свободи, шельмування і забруджування ідеології лібералізму свободного ринку, багатьох українців, ліберальне 17%, 5% лібертаріанське, це 22%, я думаю, що серед націоналістичних також буде там 10-15% орієнтованих на ідеї свободи. Це більше 35-40% українців, вони хотіли би бачити свободну ринкову капіталістичну Україну. І врешті-решт це таке зауваження, а чи є представники цих 35-40% українців в нинішній українській владі, уряді, парламенті? І це нам на майбутнє, коли після перемоги будемо проводити політичні реформи, будемо формувати органи урядування місцеве і національне, треба розуміти, що треба, щоб була серед політичних сил рухів сила, яка була би відповідальною за представництво цих там 35-40% людей, які виступають за капіталізм, за свободу, за цю систему, яка, звісно, є майбутнім України, тому що відповідає і науковим, там, теоретичним тезисам країни, яка орієнтується на добробут, на західну цивілізацію, а також може поширити і посилити нашу обороноспроможність і репутацію і місце у всім світі. Дякую, Ярослав, за змістовні висновки. І зараз ми переходимо до другої частини, і вона називається «Що думають українці саме про капіталізм?». Виникла ця ідея доєднати ці питання, коли ми працювали над перекладом нової книги, яка скоро вже вийде у нас. Це книга доктора економіки, німецького доктора економіки Райнера Цительмана, називається «На захист капіталізму». І там одним розділ був присвячений соціологічному дослідженню, яке проводилось в різних країнах. 35 країн, були ті ж самі питання, той же самий інструментарій.
і потім порівнювалися ці дані. На жаль, України там не було в цьому переліку, але ми вирішили цей недолік закрити і провести по тому ж самому інструментарію, провести опитування в Україні і дізнатися, що саме українці думають про капіталізм. Відмінність нашого опитування від опитувань, які проводились у різних країнах перехідного режиму, там Польща, Болгарія і так далі, ті країни, які переходять з постсоціалістичного та з пострадянського укладу економіки до капіталістичного. Відмінність в тому, що опитування ми проводили онлайн замість face-to-face, та проводили зараз під час війни, а не 4-5 років тому, коли проводилось тоді опитування і коли писалась та книга. Ось результати цих питань, які були доведені до українців. Ну і відразу порівняння таке є з кількома країнами. Просте питання, чи схвалюють, чи не схвалюють жителі цих країн напрямок, точніше зміни у напрямку ринкової економіки. Як бачите, цілком прогнозовані такі результати, тому що, на жаль, українці там трошки не дотягують до намірів там поляків, чехів, але краща ситуація у порівнянні з нашим північним сусідом. Також нагадую, що більш детальний отчет, звіт з більшою кількістю різних графіків там і так далі ви можете скачати на нашому сайті. Також таке порівняння питань. Ми взяли Польщу, вона найближча до нас і найбільш орієнтована на ринкову економіку. Ви можете подивитись, продемонстровано. Наприклад, питання, чи держава повинна встановлювати ціни там на комунальні послуги або оренду, як там більш притаманно для західних країн, або регулювати мінімальну ставку заробітної плати, максимальну і так далі. Бачимо, що в Україні там більше 30% вважають так, держава повинна це регулювати, а у порівнянні з поляками це всього 19%. Або питання, я вважаю, що приватний бізнес повинен самостійно вирішувати, яку продукцію виробляти та які ціни на неї встановлювати. Державі не слід брати в цьому участь. Бачимо, що цим погоджується майже половина поляків. Українців, на жаль, погоджується тільки 1/5 запитуваних. Цікава інформація, тобто твердження про економічні системи, точки зору, умовно кажучи, якщо ми розглянемо з одного боку капіталізм, з іншого боку соціалізм, то ми побачимо, що в розрізі статі, в розрізі сукупного доходу та в розрізі вікових груп. Тобто на користь економіки вільного ринку ми бачимо, і це прогнозовано, що люди, які заробляють більше, звісно, вони підтримують ці наміри і підтримують елементи капіталізму. Або вікові групи. Цікаво вікові групи, що фактично капіталізм підтримують молоді люди 18-29 років і старші люди 55 і більше. Напевне, є вплив радянського минулого, коли люди цього віку, вони ще застали ці пусті полки, пусті магазини, коли нічого не було. І, звісно, вони вважають, що в порівнянні з сьогоднішнім днем все ж таки елементи капіталізму, які в нас є, якого у нас немає самого капіталізму, так в такому класичному розумінні, але якісь елементи є, тобто це все ж таки краще, ніж те, що було раніше при Радянському Союзу. І найбільш цікаве це порівняння по статі. Ми бачимо, що чоловіків набагато більше, ніж жінок, які підтримують капіталізм, майже там 2 рази.
І це предмет для замислення, для жіночих рухів, проліберальних, проконсервативних рухів, що потрібно все ж таки працювати більше з жінками для того, щоб пояснювати їм, що добробут нації, добробут родини лежить саме в призмі капіталізму, цінності економічної свободи, а не регулювання і чекання від держави якихось там економічних або соціальних подачок. З чим асоціації з поняттям капіталізм? Ну, бачимо, що загалом більшість цих асоціацій, вони більш позитивні. Тобто це широкий асортимент товарів, це інновації, орієнтація на результативність, прогрес, процвітання і так далі. Ну, більш такі негативні – це корупція, байдужість. У українців менше асоціюються з капіталізмом. На це питання можна було відповісти кілька разів, звісно, респонденту. 8 позитивних тверджень про капіталізм від українців. Ми бачимо, що українці розуміють, що попит залежить саме від споживачів, а не від держави. Це на замітку для наших чиновників і політиків, які все намагаються якось втрутитися в ринок і щось зарегулювати, підрегулювати. Крім того, можливо, не ідеальна, але все ж таки краща економічна система, яка існує у людства зараз, тому вони підтримуються. І головне, що третє, що це все ж таки означає економічну свободу, також є розуміння. А також заохочує людей докладати більше зусиль, робити все можливе. 10 негативних тверджень капіталізму. Ну, звісно, на першому місці це твердження, яке традиційне, що домінування багатих людей, і вони визначають саме політичний курс. Також призводить до монополій, коли окремі компанії, там, наприклад, Google або Amazon, контролюють весь ринок, а також призводить до зростання нерівності. Це 3 таких твердження негативних, які займають саме перше місце. Частка тих, хто не схвалює перехід до ринкової економіки, а порівнянні в даними з 2019 до сьогоднішнього часу, це порівняння. Тобто соціологи нам запропонували порівняти соцдослідження, яке проводилось у 2019 році, і ми бачимо, що на фоні війни, на фоні всіх тих процесів, які пройшли за ці роки, схильність українців до ринкової економіки стала більше, тобто більше людей зараз підтримують, а також збільшилась кількість і тих, хто все ж таки важко відповісти, що краще. Ось таке коротке резюме стосовно другої частини опитування, і я передаю слово Ярославу, який додасть до цього свої висновки. Друзі, коли ми порівняємо, наприклад, кількість людей, які підтримують капіталізм, ринкову економіку з добробутом, з темпами економічного зростання, з накопиченими інвестиціями, з продуктивністю праці, ми бачимо абсолютно чітку кореляцію. Коли, наприклад, ми були б як Польща, там 85% поляків вони схвалюють напрямок ринкової економіки. Втім, Польща в 2025 році має більше за $1 трильйон ВВП. Це свідчить про те, коли б, наприклад, українці з початку 91-х років, наші еліти, наша освіта, наш бізнес, взагалі громадський рух, вони значно більше вкладали енергії в просовування, тлумачення ідеї ринкової економіки капіталізму. Я думаю, що у нас також було б на майже менше, принаймні там $700 мільярдів ВВП. А ми маємо радикально іншу ситуацію. Це
зв'язок поміж тим, як люди знають, як вони ставляться до цих запитань, і потім, як вони, наприклад, яку зарплатню вони отримують, яка продуктивність праці, які засоби є в бюджеті для фінансування будь-яких витрат, так зв'язаних з обороноспроможністю. Наприклад, ми знаємо, що до війни недофінансування оборони було майже там 100 мільярдів доларів, тому що не було багато грошей, коштів в бюджеті. Тому що економіка була там 150, там 120 мільярдів доларів, а не 300-500 мільярдів, як могло би бути, коли б орієнтація була б на ринкові цінності, на економічну свободу і капіталізм. Потім, коли ми дивимося на як ставлення українців до хорошої економічної системи, ми знову, тільки 21% вважає, що приватний бізнес повинен самостійно вирішувати, там, яку продукцію виробляти, ціни тощо. Це значить, що люди, українці, багато не розуміють, що таке приватна власність. Що це не тільки там право, можливості, також це відповідальність за те, що він робить. Коли людина виробляє продукцію, товари, вона не може змусити споживача для цього, щоб він ті товари купив. Це знову наслідок, я думаю, цієї гібридної війни супроти нас сил соціалізму та тоталітарної рашки, а також наслідок цього, що у нас законсервована стара система освіти, яка не приймає уділ в формуванні цих цінностей. Тому що у нас є ще залишилася потужна наука, система освіти в так званих там хімія, фізика, математика, кібернетика, медицина. Але нам треба робити як можна швидше десовітізацію системи гуманітарної освіти. Філософія, політекономія, економіка взагалі, тому що це джерела інформації для людей, котрі формують не тільки там студентів, викладачів, а також потім і активістів громадських рухів і політичних партій. І тому, коли ми бачимо такі результати, ми знаємо, що у людей тільки там каша в голові. І коли там пересічний українець, він отримує інформацію з таких джерел, як телеграм-канал, це не про системну інформацію, не про те, що взагалі відбувається в житті, а це про флеші, це про меми, це тільки про там вершки і все, ні більш нічого, вони не розуміють цих причинно-наслідкових речей. І тому громадські рухи, аналітичні центри, також політичні рухи партії повинні значно більш ресурсів концентрувати на просовуванні і тлумаченні зв'язку поміж тим, як люди живуть, з тим, як вони, яка сильна країна, який добробут. Тому що коли, наприклад, асоціація з поняттям капіталізм, інновації, абсолютно так. Інновація, але хто це робить інновації? Інновація робить приватний інвестор, приватний там підприємець. І коли він робить це на свій кошт, за свій ризик, у своїм бізнес-плані, звісно, це проводить до зростання. А коли інновації одержавлені, як тепер в Україні, там 70% економіки – це держава. І чиновник знову каже, я за інновації. Але він не відповідає, несе відповідальність за наслідки цього. І коли він буде там помилки робити в інвестиціях, потім збитки на плечі податкоплательщиків. Ми в 2025 році вже маємо державний борг більше за 100% ВВП. Це також наслідок цього, що держава втрачається в інвестиції, відповідає за багатьох речей, котрі треба, щоб відповідав приватний ринок. І коли, наприклад, ми там тільки 21% українців каже, там ні, треба регулювати приватний бізнес, узгоднити інвестиційні напрямки з урядом, це є джерело, як ні парадоксально, і корупції, і дискреції, і схематозу цих негативних феноменів в нашому суспільстві, котрі з тими треба їх перемагати. І тому, коли в нас був справжній капіталізм, і це дуже важлива річ, це такі моя рекомендація для всіх наших ідеологічних інформаційних джерел для університетів. Треба дуже чітко ставити дефініцію, що таке капіталізм, що таке соціалізм. Які ми зробимо
різні, це ми багато в Міжнародному інституті свободи робимо досліджень, де є чітка дефініція капіталізму як системи децентралізованого прийняття економічних рішень приватними власниками. Це є конкретне обмеження, як ми можемо сказати, в Україні капіталізм чи соціалізм? Коли держава має більш за 25% державних видатків до ВВП, коли держава має там більш за 50% ресурсів, активів власності, коли вона використовує і інфляційні, і регуляторні податки. Є такий елемент для тлумачення українців, чому у нас немає капіталізму, ринкова економіка, є соціалізм, що коли є такий день свободи від держави, коли пересічний українець перестає платити податки, регуляторні кошти, інфляційні кошти, транзакційні кошти для держави і починає працювати тільки виключно на себе, на свою сім'ю, на себе. Це в Україні кінець вересня. 9 майже місяців – це кріпацтво. І тому треба розуміти, що багато речей, зв'язаних з негативним ставленням до капіталізму ринкової економіки, це нерозуміння цього, де що є соціалізм, а що є капіталізм. Тому треба, я думаю, це і уряду під час війни, і тим більш для українських еліт політичних після війни, треба робити справжню конкуренцію програм, ідей, а не тільки конкуренцію облич і мемів. І тоді, думаю, ми будемо значно швидше рухатися до тих стандартів, котрі є стандартами західної цивілізації, котрі, я думаю, забезпечать це, що Україна буде great for the first time. І підсумовуючи, хочу сказати також, що головне, що наше суспільство українське, воно більш готове до капіталізму, ніж державний апарат в широкому сенсі, куди входять політики, бюрократи, силовики, тобто всі ті, хто живе за рахунок цього українського суспільства. І політичні партії, політичні платформи, ініціативи, які маємо надію, будуть утворюватися у майбутньому, повинні це врахувати і не боятися цього страшного слова капіталізм, а також все, що пов'язано з ними. А пов'язано з капіталізмом дуже просто. Це свобода, це економічна свобода, це особиста свобода, а також і політична свобода. Дякую за увагу. Маємо надію, що для всіх глядачів, а також слухачів було цікаве наше дослідження. І нагадую, що детальну звітність ви можете скачати на нашому сайті Міжнародного інституту свободи. Дякуємо і до нових зустрічей.